Російська Федерація є однією з країн світу, що мають найбільшу кількість ядерної зброї. За даними Федерації американських вчених, на кінець минулого року Росія мала майже 6 тисяч боєголовок. Розробка ядерної зброї була важливою складовою радянської системи оборони. Перша ядерна бомба була випробована в СРСР в 1949 році. Значна частина ядерного арсеналу була передана Росії після розвалу СРСР, після чого Росія продовжувала збільшувати та модернізувати свій ядерний потенціал. Російська Федерація була учасником договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Цей договір було підписано 1968 року, але в лютому цього року Путін оголосив, що Росія припиняє участь у ньому і починає готуватися до нових випробувань. Після заяв Великої Британії про поставки Україні ракет зі збідненим ураном, Путін у відповідь заявив про підготовку до передачі ядерної зброї тактичного рівня до Білорусі. І хоча за даними Кирила Буданова поки що Росія не передала Білорусі жодної такої боєголовки, це насправді не дуже змінило позицію країни, адже і раніше міжнародний контроль над ядерним арсеналом Росії практично не проводився. Те ж саме стосується і участі РФ у МАГАТЕ, що в теорії мало би слідкувати за дотриманням правил безпеки у використанні мирного атому. Ну але на практиці з 36 російських ядерних об'єктів агенція може інспектувати лише один. На інші об'єкти Москва просто не допускає спостерігачів, ігноруючи міжнародні домовленості. Ми вже робили відео про те, як працює МАГАТЕ. Раджу подивитися, щоб знати більше про цю організацію. Розвинені країни світу стежать за ядерним потенціалом Росії. Багато хто очікувано вважає, що Росія є серйозною загрозою для міжнародної безпеки, поки вона існує і продовжує розробляти та модернізувати свою ядерну зброю. Світова спільнота має перестати толерувати країну-агресора і розробити засоби зменшення ядерних загроз від неї та забезпечення міжнародної безпеки. І ось тут виникають важливі питання, які я вирішив поставити експерту в галузі ядерної безпеки, міністру охорони навколишнього середовища України у 92-98 роках Юрію Костенку, який погодився допомогти нам розібратися. Отже, як Путін лякає світ ядерною війною? Те, що робить Путін, це лише традиційний шантаж російський для того, аби переконати Захід, щоб вони припинили постачати зброю і все необхідне для ведення війни проти російської агресії Україною, і сісти за стіл переговорів, де Путін, виходячи із уже своїх завойованих, як він каже, позицій, торгувався із Заходом. Ось в чому полягає постійне бряцання цим дикуном ядерним Путіним, ядерною біловою. Яка ймовірність ядерних ударів із боку РФ? Щодо реалій використання можливо ядерної зброї, то малоймовірним видається саме такий сценарій, і непрямим підтвердженням про малоймовірність такого сценарію є те, що поки що тактична ядерна зброя нікуди не переміщається, ні носії, ні полізаряд. Як побачити підготовку до ядерного удару? Ядерні боєзаряди знаходяться у спеціальних сховищах. Об'єкти С називаються за радянською класифікацією. І вони збираються окремо від самих носіїв. Коли здійснюється підготовка до ядерного удару, тоді боєголовки із сховищ транспортуються до місць зберігання самих носіїв, і відбувається процес з'єднання носія із боєголовкою, а далі транспортування до лінії, звідки наноситься відповідний ядерний удар. Всі ці операції знаходяться під контролем відповідних систем розвідувальних, в першу чергу це космічна розвідка, тому що від ядерної боєголовки сильно фонить, і її можна зафіксувати з космосу. І тому Сполучені Штати Америки на заяви Путіна про можливість застосування ядерної зброї, чи її переміщування, зокрема, по Білорусі, говорили про те, що вони поки що таку загрозу
не бачать, тому що вони контролюють саме переміщення ядерних розрядів. Що буде, якщо ППО знищить ядерну боєголовку в польоті? Ядерний вибух можливий лише тоді, коли надається відповідна команда на ядерний підрив боєзаряду. Якщо такої команди не поступило чи на стратегічну, чи на тактичну ядерну боєголовку, ядерного вибуху не відбувається. А відтак, при збитті боєголовок силами ППО відбудеться лише механічне розповсюдження високозбаченого урану і плутонію, які є у ядерній боєголовці, на обмеженій території. А самого ядерного вибуху за будь-яких обставин не відбудеться. Який сучасний стан ядерної зброї Російської Федерації? За даними видання Foreign Affairs, які є в мене за 2006 рік, в книзі «Історія ядерного роззброєння України» не представлені, я мову оригіналу цитую. На час написання цієї статті в Росії було на 39% менше бомбардувальників даної авіації, на 58% менше міжконтинентальних балістичних ракет і на 80% менше підводних човнів зі стратегічними ядерними ракетами, ніж було в СРСР в його останні роки. Про що свідчать ці дані? Що попри знищення в Україні цього стратегічного ядерного потенціалу, це третій у світі ядерний потенціал, Росія сама не спромоглася підтримувати в належному стані свої ядерні арсенали. З року в рік кількість коштів, які необхідно було витрачати не лише на розробку нових модифікацій ядерної зброї, але й на підтримку діючої ядерної зброї, зменшувалася. І про це дуже красномовно свідчать такі цифри, як кількість виходів підводних ядерних човнів на бойове чергування. В Радянському Союзі в рік було таких 40 виходів ядерних підводних човнів і стратегічної зброї. В Росії після 2000-х років лише 2. У Сполучених Штатах Америки, для порівняння, 60 виходів їхніх ядерних підводних човнів на бойове чергування і навчання. Отже, такі цифри можуть лише свідчити про те, що російський ядерний арсенал поступово старіє, ресурси вичерпуються, і нових розробок, про які Росія повідомляла ще на початку 2000-х років, не поставлені на бойове чергування, бо їх немає. І тому здебільшого російська риторика про свою ядерну міць на практиці виявляється приблизно таким же міфом, як і міф про другу армію у світі, що вдруски розлетівся, коли Росія почала широкомасштабну агресію проти України. Де розташовані російські ядерні об'єкти? Якщо говорити про центри інші виробництва стратегічних ядерних боєголовок, вони розташовані також в на Уралі, в Сибірі, зокрема, Красноярський край, саме там складовані найбільші запаси високозбаченого урану і плутонію, в тому числі і з української ядерної зброї. І в Красноярському краї на заводах хімічних виробляється саме чи напрацьовується високозбачений уран і плутоній, з якого далі виробляється ядерна боєголовка. До речі, такі виробництва є і в Челябинській області, на Уралі. І про всі ці виробництва відомо, знову ж таки, Сполученим Штатам Америки, їх союзникам, партнерам, тому що ці всі виробництва тією чи іншою мірою контролюють випуск як ядерної зброї, так і носіїв. Центри розробки ядерних боєголовок знаходяться у Підмосков'ї. Обнінськ та інші
так звані науково-технологічні центри, які займалися розробкою ядерного щита колишнього Радянського Союзу. Як зупинити РФ від теракту на ЗАЕС? Цивілізований світ розуміє цю небезпеку. І саме тому днями з'явилося в Конгресі США за поданням двох партій, республіканської і демократичної, проєкту закону щодо того, як вважати застосування ядерної зброї в Україні, цивілізованому світі. Що це таке? Там є чіткий запис, що це є посягання не лише на Україну, використання тактичної ядерної зброї, але і на цілісність НАТО. Тому що тактична ядерна зброя загрожує прикордонним країнам – Румунії, Польщі, Прибалтиці і так і інше. А відтак це напад на НАТО. А відтак НАТО і країни, члени цього блоку, повинні дати уже військову відповідь Путіну на це посягання. І не тільки це стосується тактичної ядерної зброї, але і можливого підриву російськими терористами Запорізької атомної станції. Я впевнений, що такий законопроект буде підтриманий обома палатами США. І це означає дуже потужний сигнал Путіну, що не лише тактичну зброю ядерну не можна використовувати, я вже не кажу про стратегічну, але і підривати мирні атомні електростанції будь-де у світі, тобто здійснювати акти ядерного тероризму. Саме такими методами і можна зупинити божевільного Путіна. Чи може РФ ударити першою по країнах НАТО? Думаю, що це залишиться лише теоретичним путінським бажанням, божевільним бажанням, тому що і Китай, і Індія, вони категорично спростували можливість використання Росією ядерних озброєнь у цій війні. І в цьому контексті останні, дані, які наводить Інститут вивчення проблем війни Стокгольмський, де з 2016 року, за його оцінками, Сполучені Штати Америки мають одноосібну ядерну перевагу над російськими ядерними силами. І саме США можуть нанести упереджувальний ядерний удар без відповіді з боку російських стратегічних сил. Саме про такі речі сьогодні треба пам'ятати, коли Росія починає бряцати своєю ядерною булавою. З відповідей пана Костенко можна зробити простий і неприємний висновок. Принаймні, деяка частина російського ядерного озброєння, ймовірно, є колишньою українською зброєю, яку Україна добровільно віддала у 90-х в обмін на уявні гарантії безпеки від колективного Заходу. Росія готувалася до знищення або принаймні захоплення України з самого початку здобуття нами незалежності. При тому, що Росія може використати ядерну стратегічну зброю, офіційні Індія та Китай натякають кремлівському карлику, що такий розвиток подій буде початком кінця, перш за все для самого Путіна. Незважаючи на це, російські пропагандисти продовжують лякати Захід ядерним попелом, забуваючи, що США може нанести превентивний ядерний удар по РФ без небезпеки отримати удар у відповідь. З огляду на це, мій висновок такий. Ми все робимо правильно, і наше майбутнє зараз залежить від результатів на полі бою і від переговорів із Заходом. А всі свої лякалки про ядерну зиму Путін може запхати собі в Норильськ. Бо Норильськ – це ще та дупа. Дякую за увагу.